Встановлення моноподу на ноги. Оце ми відгинаємо, тут трошки припіднімаємо. Так як я повідомляв оцю, як ви повідомляли, коментували, пімпочку відкручуємо легенько. Ножки в нас отак, таке положення вони приймають. Так, і прокрутити треба цю всю систему на буквально пару градусів. І цю систему ми всю зафіксовуємо в такому положенні. Дивимося, щоб воно рівненько на реберцях стояло. І фіксуємо. Зафіксували, встановили і можемо користуватися. Все.